Привіт! Я Тетяна Захарова. Для тебе, Захаровна, запрошую в свій агроблог, в якому я розкажу, як просто, з користю і радісно вести свою присадибну ділянку. Привіт, Саш! Я сьогодні тебе приймаю як Проня Прокоповна, полусидячи, полулежачи з нашою кицькою. І сьогодні я хочу тобі показати дещо. Дивись, це вареньочко. Воно буває різним. А ти можеш догадатися, яке це вареньочко? Це вареньочко з лохини. Воно смачне і корисне, а як для того, щоб зробити це вареньочко, нам потрібно виростити ягідку. Як це правильно зробити, ми сьогодні з тобою дізнаємося. Ми дізнаємося, як вибрати правильний кущик, подивитися на його кореневу систему, як правильно посадити, підживити та удобрити. І нам, як завжди, допомагають наші котики. Ну що, Саш, тобі цікаво буде, як думаєш? Тоді гайда! Саш, тобі цікаво, куди я тебе привела? Це розсадник, фрутовий сад. Я знаю, що в цьому місці є 27 сортів лохини. І я хочу тут щось вибрати для себе, для того, щоб посадити у себе на участку. Але зараз тобі, як молодому агроному-початківцю, я хочу розказати про всі тонкощі вирощування цієї рослини. Я б, звичайно, сама б впоралася, але тут є більш освічена і досвідчена людина, яка цим всім займається. І це її місце сакральне, Анечка Домбровська. І я думаю, що тобі буде цікавіше з нею поспілкуватися. Ось якраз вона йде. Я хочу привітати її. Анечка, привіт! Привіт! Це Саша, це мій оператор, і він молодий, юний агроном. Ань, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся вирощуванням лохини? Лохиною ми вже займаємося понад 10 років. Угу. Тобто ми починали ще одні з перших в Україні, які створили інвітро-лабораторію і почали розмножувати цю культуру методом інвітро. Тобто, що це означає? Це рослини, які здорові від вірусних захворювань. Угу. Таким чином я, в принципі, можу зекономити у себе вдома на засобах захисту рослин. Да? От, від хвороб можна, в принципі, не захищати цю рослину. На початкових стадіях це так. Рослини інвітро ростуть значно потужніше і швидше, ніж рослини, які вирощені традиційним методом розмноження. Тому так, в перші роки це буде додатковий ріст і рослина буде більш здоровішою. Але в подальші роки, на другий-третій рік, все рівно потрібно цю рослину захищати, підживлювати, щоб вона, ну, якби давала хороший врожай. Слухай, а скажи мені, я знаю, що в тебе тут 27 видів лохини. А як от мені, як початківцю, або Саші, як початківцю, да, от він у мене юний, молодий агроном, як йому правильно це все вибрати? Ти зможеш нам допомогти? Спочатку почнемо з сортів. Так, нас їх 27. Але це не означає, що ці всі сорти будуть рости, якби плодоносити одночасно. Це для того, щоб ви мали ягоду і від кінця червня місяця до кінця вересня місяця. Тобто це сорти підібрані таким чином, що можна сезон плодоношення розтягнути до 3 місяців. Оптимально саджати на присадибних ділянках це дворічними та трьохрічними саджанцями. Тобто це вже сформована коренева система дуже гарно і там є вже скелетні гілки, тобто на яких на наступний рік вже можна куштувати перші ягоди. Саш, я бачу, ти хочеш задати так питання. Мабуть, я прочитаю думки твої прочитаю. Ань, скажи, будь ласка, а от найголовніше, от ми, мабуть, маємо подивитися на кореневу систему, да? Тому що я знаю, що є багато хто продає там на базарах рослинки з відкритою кореневою системою. Мені і Саші показати, як правильно, на що дивитися при виборі. Так, звичайно. Ходімо, ну, тобі покажу. Пішли. Покажи
покажи мені кореневу систему, як вона має насправді виглядати, що туди треба дати, щоб мене, моя рослинка у мене на участку взагалі росла і активна була. Коренева система лохини, вона повинна бути як мінімум світлого кольору. Як бачиш, тут корінь заплів повністю весь об'єм горшка, так, і він дуже такий міцний і щільний. Тобто це говорить про те, що рослина добре якби розвивалася протягом сезону, вона якби здорова, да? І вона готова до висадки в ґрунт. Ань, дивись, ну я тут бачу зараз, Саш, я тобі покажу ось такі маленькі горошинки, якщо так можна сказати. Я знаю, що це осмокот. Осмокот – це добриво. На що ви його взагалі додаєте в горщик? Осмокот, да, це довгограюче добриво. Таким чином ми, додаючи його в горшок, да, ми маємо змогу не добрити його протягом сезону. Тобто з цих гранул буде достатньо, щоб рослина отримувала ну, майже всі мікроелементи протягом сезону. І це значно спрощує нам догляд по вирощуванню рослин. Ань, дивись, ну це класний корінь, да, він заплів все. А який корінь, ну скажімо так, поганий або такий, якщо я його побачу, щоб я або Саша, ми його не купували? Дуже часто лохину при вирощуванні переливають. І таким чином коренева система, вона підгниває і стає чорною. Тобто, якщо ви витягуєте з ємності, да, з пакета, там, горшочка, рослину, і корінь чорний або заплетений наполовину, да, або тільки в верхній частині знаходиться, це означає, що рослина вирощувалася в неправильних умовах, вона або переливалася, або не доливалася. Угу. Можливо, використовувався ну, неякісний субстрат. Тобто така рослина вона буде гірше приживатися і, відповідно, менше буде давати плодів на наступний рік. Ти зрозумів, Саш? Слухай, Ань, у це в тебе в руках якого віку рослина? Це двохрічна рослина. Це двохрічна рослина. А як її відрізнити від трьохрічної? Ну, щоб ми розуміли. Угу. Перше, це наземна частина. Ємність має бути як мінімум 5 літрів. Угу. Так, це мінімально, що потрібно для розвитку такої рослини. Верхня частина на в середньому десь вже йде метр-метр-двадцять, да, в залежності від сорту. Там вже будуть сформовані скелетні 4-5 гілки. І відповідно на наступний рік вже можна буде отримати з нього 500-700 грамів ягід. А це у нас трьохрічна рослина, так? Так, це вже трьохрічна рослина. А давай ми зараз її піднімемо. Можу я так підняти? Не нашкоджує її? Ага, я бачу. Я бачу, тут, що так, вона... Це є здерев'янілі постійні пагони. Це тут, ці скелетні, які ти говорила, так? Так, так. Їх вже тут, в цьому випадку, 4 цього сорта. І, відповідно, на оцих гілках, на нижніх і на верхівках, тут вже будуть ягоди. Слухай, супер, ну класно. Саш, ми вже знаємо, як відрізнити двохрічку від трьохрічки. А зараз, можливо, ми попросимо Аню, щоб вона нам відкрила секрети, як правильно розмістити, посадити і поливати. Ти погоджуєшся? Стали. Ань, скажи, будь ласка, скільки років цій плантації, цим насадженням? Це плантація, їй 7 років. В такому стані має бути 7-річний здоровий кущ лохини. Угу. А скажи, будь ласка, оскільки приблизно з одного такого 7-річного куща лохини можна зібрати ягід? В минулому році саме ця плантація дала нам 5,2 кілограма з однієї рослини. В цьому році, звичайно, було трішки менше, бо були погодні умови гірші, але 4,8 було. Угу. Ну, в цьому році була дуже пізня весна, досить так, така затяжна. Давай поговоримо, ти нам розповістиш, як правильно взагалі садити і що потрібно робити, тут як для нас, Сашою, не знаючих. Перше, що потрібно якби визначитись, скільки кущі ви хочете садити на ділянці. Якщо це одиночний кущ, то це буде ямкова посадка. Якщо це буде там кущів 10, то обов'язково потрібно робити траншейну посадку. Тобто, що це означає? Що в них буде спільна коренева система в майбутньому. Перш за все, вириваємо канаву, яка ну, якби глибиною сантиметрів до 30 і шириною 60-80. На дно цієї якби, траншеї ми повинні дати сірку. Вона в майбутньому років 3 буде нам закисляти наш ґрунт. Додаємо на метр траншеї приблизно десь 30-50 літрів
торфу кислого, потім можна літрів там 70 кори соснової або тирси. Ти маєш на увазі в об'ємному, да? В об'ємному. Так. І третина цього всієї суміші – це має бути ваша земля. Тобто, і ви цю робите торф по суміші, ви її перемішуєте в цій ямі, да? І там вона і залишається в цій траншеї. Садиться рослина від рослини на мінімум метр, а на присадибній ділянці краще робити 1,5 метра, так як кущі досить масивно розростаються при хорошому догляді. І після посадки ми обов'язково мульчуємо цю гряду корою або сосновою тирсою, що є під рукою. Але, Саш, запам'ятай, ніколи не мульчуй рослини корою дуба, тому що в корі дуба знаходяться дубильні речовини, а це шкодить нашим рослинам. Ніколи не переливай рослину, тому що рослина перелита, у неї загниває коренева система, і наша рослинка потім хворіє і помирає. Ніколи не саджай рослину, лохини в тіні або ж на півтіні, тому що це сонцелюбива рослина, і вона тягнеться до сонечка. Ніколи не залишай свою рослину без захисту і живлення, тому що захист і живлення – це запорука гарного врожаю наступні сезони. Використовуючи таке добриво, ми забезпечуємо нашу рослину довготривалим живленням від 2 до 4 місяців. Зрозуміло? До речі, фруктовий сад разом з рослинами пропонує мінімальну систему живлення і захисту для своїх рослин. Тому, якщо ти прийдеш і захочеш купити, ти отримаєш рекомендації від справжніх фахівців. Рекомендуємо! Знаєш, Саш, я така фортова, я коли копаю, то завжди щось знаходжу. Як на якісь там кістки якихось тварин, так ще щось. А колись навіть знайшла коробочку зі значками піонерськими. Пам'ятаєш, колись таке було? А може і не пам'ятаєш, ти ж у нас молодий, зелений агрооператор. Ми зараз з тобою зробимо підготовку для посадки троян. Вибрала я цю ділянку для троян, тому що влітку і весною ця ділянка гарно прогрівається, гарно освітлюється сонечком, а троян від дуже люблять. Тому приступаємо. Ми зараз перекопуємо. Дуже часто такі траві, як коренопоросткові бур'яни, такі як пирій повзучий, у нього кореневище може сягати 12 метрів. І нам дуже важливо його вибрати, тому що якщо він оплете коріння нашої троянди, троянді буде некомфортно і вона буде дуже погано рости. Саш, давай якось не будемо змінювати наші традиції, ти мені будеш допомагати. Ок? Лови. Саш, завжди дивися уважно і вибирай личинки хрущів, тому що якщо їх залишити, вони можуть пошкодити кореневу систему культурних рослин. Також завжди дбай про те, аби твоя рослина була захищена від хвороб і шкідників. Основними такими шкідниками у нас є це попелиці, і лохина страждає від грибкових захворювань. Завжди слідкуй за тим, аби твоя рослина мала достатню кількість води. Влітку це полив кожного дня, десь плюс-мінус 5 літрів води на одну дорослу рослину, 3-4-річну. Але якщо є можливість зробити крапельний полив, то краще крапельний полив. Саш, запам'ятай, завжди сади лохину в кислий ґрунт. Як його перевірити на кислотність, я зараз покажу. У мене в руках pH-метри, якими можна виміряти кислотність нашого субстрату. Субстрати ми можемо купити там, де ти купуєш собі рослинку лохини, там, в принципі, можна і купити субстрат. Як ми його перевіряємо? Беремо pH-метр, це pH-метр, а для лохини важливо pH в діапазоні 4,5-5,2 одиниці. І ми дивимося, ми вставляємо наш pH-метр
метр і дивимося, що це у нас кислий субстрат, у нього 5,2 одиниці. І тепер дивимося, який у нас субстрат тут. Тут у нас 6 одиниць pH. Тому цей нейтральний, а цей кислий. І ми при посадці використовуємо оцей кислий субстрат. Саш, ну що, важко було сьогодні? Я принесла тобі чайочку. Гайда з нашим вареничком із Лухини. Ми його поп'ємо. Кидай все і пішли відпочивати.